Кінець робочого тижня, 14 жовтня, і це вже 233-я доба героїчної оборони України від російського ворога. Наші воїни-захисники щодня відбивають атаки російських окупантів, тримають оборону і день за днем витісняють росіян якнайдалі від облюбованих ними позицій, атакуючи одразу на кількох напрямках і, як результат, звільняючи наші населені пункти. Через такі ганебні невдачі на полі бою та від безвиході окупанти продовжують терор мирних міст. Так, за минулу добу російські ракети вдарили по Миколаєву, внаслідок чого було суттєво пошкоджено багатоповерхівку. Ракета зруйнувала 4-й і 5-й поверхи, а з-під завалів дістали тіла двох загиблих. Рятувальники також деблокували 11-річного хлопчика, який провів під завалами 6 годин. Проте надвечір врятований хлопчина, на жаль, помер у лікарні. Атакували росіяни ракетами і західні регіони України. Відомо про влучання двох крилатих ракет у військову частину на Львівщині. Ще декілька ракет збили сили ППО. Від атак ворога постраждали і мешканці Запорізької області. Проте наші повітряні сили продовжують битву за українське небо. Загалом за вчора ворог здійснив 11 ракетних ударів. 6 ракет було збито. Відзначимо, крім надорогих ракет, ворог все частіше використовує іранські дрони «Камікадзе». Ворожі дрони обстріляли одну з громад на Київщині, а також здійснили 5 обстрілів Дніпропетровщини. Як повідомляють у командуванні повітряних сил, лише сьогодні, станом на 8 ранку, на південному та східному напрямку протиповітряною обороною було знищено 8 безпілотників «Шахід». Також, як стало відомо вчора, НАТО передасть Україні обладнання для боротьби з безпілотниками. Серед них 100 станцій для глушіння безпілотників російського та іранського виробництва. Тож, впевнено, прямуємо разом до нашої перемоги. Наостанок хотілося б відзначити, що сьогодні, 14 жовтня, ми відзначаємо День захисників та захисниць України. І сьогодні ми дякуємо усім, хто бився за Україну в минулому, і усім, хто б'ється за неї тепер. Усім, хто перемагав тоді, і усім, хто неодмінно переможе зараз. Десятки тисяч наших людей стали на захист нашої держави і незалежності у 2014 році. Сотні тисяч зробили це в 2022. І ніякій державі-терористу не здолати цю потужну українську силу. Ми платимо надвисоку ціну в цій війні, але продовжуємо боротьбу і обов'язково переможемо. Ну а колектив телекомпанії «Візит» тримає свій інформаційний фронт. Дивіться нас о 12-й, 18-й та о 20:40. Звісно, якщо в цей час не лунає сигнал повітряної тривоги. Ну а вже завтра о 19:45 дивіться наш інформаційний щотижневик «День за днем». Бережіть себе і слава Україні! Вітаю вас! Сьогодні на календарі в нас 14 жовтня 2022 року. І всі ми разом, всією Україною, відмічаємо сьогодні свята. Перше – це День Покрови Святої Богородиці. Друге свято, яке сьогодні в нас є, це День
українського козацтва. І третє свято, яке всі ми сьогодні, як ніколи в житті, відмічаємо, це День захисників і захисниць України. Всі ми сьогодні маємо спільну мету – це перемога. Всі ми стоїмо сьогодні на сторожі і на захисті нашої країни. Хто на передній лінії фронту, хто на другій, на економічній лінії фронту, але ми всі єдині в одному. Ми хочемо якнайшвидше перемогти і завоювати мир для всіх наших майбутніх поколінь і для нас з вами. Тому від всієї душі я особисто від себе, від всіх нас вітаю вас з цими святами, миру нам, перемоги і вдачі в нашій нелегкій боротьбі. Щодо дня сьогоднішнього ще. Минула доба в Кременчуцькому районі пройшла відносно спокійно. Але в той же час в Семенівці, в Семенівській територіальній громаді сталося загорання приватної яселі. Внаслідок пожежі одна людина загинула, одна зазнала пошкоджень. Зараз людина, яка зазнала опіків і пошкоджень внаслідок пожежі, знаходиться в закладах медичного лікування. ДСНС пожежу ліквідувало. І зараз встановлюються причини і обставини виникнення такої пожежі, яка призвела до загибелі людини. Стосовно інших надзвичайних подій, то за минулу добу складено 5 адміністративних протоколів відносно осіб, які перебували в стадії алкогольного сп'яніння. І підрозділами патрульної поліції виявлено 2 водія, які кермували автомобілями на підпитку. За фактом зберігання і транспортування наркотичних засобів було затримані за минулу добу 2 особи. Також за останні 2 неділі до військової адміністрації Кременчуцького району дуже багато знаходило повідомлень від перевізників, від мешканців, які скаржилися на стан дороги, яка сполучує місто Кременчуг і місто Власівку. Також стан дороги, яка веде з міста Кременчука до Семенівці. Це центральна наша дорога, яка могла б бути відремонтована, але внаслідок ворожої агресії ці кошти були забрані. І дорога, яка сполучає Кривощі з Піщаним, так звана німецька дорога. То за допомогою обласного бюджету були виділені кошти, і дорога Кременчуг-Власівка вже відремонтована. Зараз тривають ремонтні роботи на дорогі, яка сполучає місто Кременчук з Семенівкою, це Кременчуцький район, і частина цієї дороги відновлена. Оставалося відновити найскладніший участок, який проходить через село Пироги. Але цей складний участок буде відновлено на наступному тижні. І маршрут, який сполучає місто Кременчуг з центральною дорогою, яка веде на місто Київ, практично всі ями, які дуже впливали на рух транспорту, відремонтовані. Також на слідуючій неділі буде відремонтована частина дороги, яка сполучає село Кривощі з селом Піщаним, так звана німецька дорога. Вона зараз в дуже поганому стані, але вона має дуже суттєве значення для сполучення Кременчуцької територіальної громади і Піщанської територіальної громади. Тому на звернення, які надходили від виконавчого комітету Піщанської сільської ради, на звернення, які надходили від Кременчуцької міської ради і від Семенівської міської ради, були задіяні ресурси служби автомобільних дорог, агенції місцевих дорог і ресурси з обласного бюджету, і станом на даний час ремонтні роботи виконуються. Вони будуть завершені, як я сказав, на кінці наступного тижня. Щодо інших, але дуже важливих тем, всі ми з вами стали свідками дуже масованого ракетного обстрілу, який відбувся на цій неділі, внаслідок чого дуже постраждала енергосистема. Зазнали великих пошкоджень енергосистема Кременчуцького району, тому ви могли спостерігати віялові відключення електричної енергії, які тривали в селі Чечеріво, які тривали в Козельщинській територіальній громаді, в частині Глобинській територіальній громаді, в Семенівській територіальній громаді. То станом на вечір 13 жовтня енергосистема Кременчуцького району стабілізовано. Ми сподіваємося, що ми зможемо таких віялих відключень електричної енергії уникнути. Але якщо це буде неможливо, то я прошу всіх жителів Кременчуцького району відноситись з розумінням. Відключення ці проводить виключно НЕК «Укренерго». Вона дає прямі команди, які лінії відключати, тому що це єдина система енергетична. І хочу вас всіх впевнити, що якщо і такі відключення будуть, то максимальна кількість годин, які ви будете відчувати незручності,
це 12 годин. На протязі 12 годин можуть тривати такі відключення. З метою, щоб зменшити навантаження нашої енергетичної системи, ми зверталися до всіх керівників територіальних громад, до всіх жителів з великим проханням не задіяти вуличне освітлення, не задіювати інші джерела освітлення. Це робиться для того, щоб ми могли зменшити навантаження на нашу енергетичну систему і допомогти нашим енергетикам у відновленні всієї інфраструктури енергетичної нашої країни. Щодо зовнішнього освітлення, яке є в місті Кременчук, як і інших територіальних громадах, то якщо мери не справляються, то я можу підказати мерам громад, що вони повинні цими процесами управляти і забезпечувати, і вносити свій клад в забезпечення відновлення енергосистеми міста. Вчора один сайт надрукував новину про те, що коли в місті не здійснювалось вуличне освітлення, там, де ви мешкаєте у передмісті, повністю сяяла вулиця біля ваших будинків. Чи є у вас там взагалі вуличне освітлення? Чи сяяло воно дійсно? Що з цього приводу можете нам розповісти? Ну, якби скажу так, що я не з великим задоволенням хотів би коментувати незрозуміле інтернет-видання, де навіть автора не вказано. На мою особисту думку, це просто деякі політичні сили знову ж таки намагаються відволікати від власних проблем засоби масової інформації і наводнюють інтернет-простір непідтвердженою, незрозумілою інформацією. Для себе, для вас особисто можна зазначити, що там, де я мешкаю, взагалі відсутнє вуличне освітлення. Да, воно в планах було, передбачалося його встановлення, але на даний час воно взагалі відсутнє. Тому я був би радий, якби воно там було, і всі б мешканці були задоволені. Але так, як воно відсутнє, воно просто не може сяяти. І замість того, щоб займатися вирішенням своїх проблем, які є в місті, в Кременчуцькій територіальній громаді, деякі, як я вже казав, незрозуміле інтернет-видання поширюють фейкову інформацію. Ну це ж краще, ніж писати про те, навіщо тратяться неймовірно великі кошти на укріплення оборонних рубежів мерії нашого міста. Чи використовуються кошти на незрозумілі інші споруди, які не несуть ніякої функції. І краще на когось писати неправдиву і поширювати інформацію, ніж пояснювати своїм виборцям, чим вони займаються. Бо якщо так проаналізувати інформацію, то в перві 2 місяці війни де всі були? І чим займалися? І чим зараз займаються? Я сподівався, що нам всім хватає розуму боротися з єдиним ворогом, але п'яту колону ніхто не відміняв, формування незрозумілих фейкових повідомлень також ніхто не відміняв. Ну, я вважаю, що цей старт дуже зарано відбувся. І перед тим, як чужі проблеми висвітлювати, поясніть людям, чим ви самі займаєтесь, щоб вони хоч зрозуміли. Також для жителів міста Кременчука і Кременчуцького району маємо важливі повідомлення. Сьогодні о 12 годині дня будуть проведені технологічні вибухи на Полтавському гірничо-збагачувальному комбінаті. Вони будуть пов'язані з роботою підприємства. Так що врахуйте, будь ласка, цю інформацію в своєму повсякденному житті і зберігайте спокій. Також в суботу, це буде 15 жовтня, будуть лунати технологічні вибухи на кар'єру управління «Кварц». Вони будуть лунати з 8 години ранку до 3 години дня. Будь ласка, також врахуйте цю інформацію, тому що буде це суботній день. Але в зв'язку з тим, щоб розвантажити енергетичну систему, технологічні вибухи такі будуть проводитися в суботу. Тому, будь ласка, також врахуйте цю інформацію. Ще раз повторюю, це буде вихідний день. Також довожу до жителів міста Кременчука і Кременчуцького району інформацію, що ми анонсували роботу благодійної організації «Карітас України», яка повинна була працювати в місті і видавати матеріальну допомогу в будинку культури якраз з цього понеділка, але в зв'язку з масовими ракетними обстрілами роботу цієї благодійної організації було перенесено. Вона відновить свою роботу з наступного понеділка і буде працювати
три дні поспіль на території Кременчуцької громади. Якщо треба буде, необхідно продовжити режим роботи, якщо не всі бажаючі отримають таку допомогу, ця благодійна організація продовжить свою роботу і буде працювати до тих меж, коли задовольнить потреби кожного переселенця, який проживає на території Кременчуцького району. Тобто режим роботи той же самий, який був анонсований раніше, це з 9 години ранку до 16:30. Вчора близько 7 вечора у провладному інтернет-виданні вийшла стаття під назвою «У Піщаному зараз освітлюється єдина вулиця, на ній живе начальник РВА Лєднік». Слід зазначити, стаття анонімна і не має автора. Відтак про освітлення на його вулиці сам Лєднік своїм відео. Зараз на годиннику 23 година 12 хвилин. Оце наше яскраве вуличне освітлення. Оце під'їзд до мого будинку. Оце наше саме головне – вуличне освітлення. Те, що нам допомагає жити вночі. Так що де тут централізоване вуличне освітлення, залишається загадкою. А такі б могли бути яскраві вечором. Доброго дня, шановна громада. Дозвольте вас привітати сьогодні з святом Покрови українського козацтва і з Днем захисниці та захисника. Мені так от більше подобається, тому що жінки, вони такі ж самі воїни, і навіть більше. Переходячи до наших буденних справ, хочу зазначити слідуюче. 10 жовтня на територію нашої громади відбувся теракт. Прилетіла ворожа ракета в село Чечелово Кам'янопотоківської територіальної громади. Як наслідок, 65 будинків зазнали критичні пошкодження. Будинок біля локації вибуху зруйнований вщент, але дякуючи Господи Богу, родина з дітьми вижила. Одразу після цього теракту районна рада в тісній співпраці з районною військовою адміністрацією, з територіальною громадою Кам'яних Поток, тобто Сани Василівни Самолюк із Олегом Вікторовичем Ледніком. Ми виконували всі їх вказівки, запити, все, що вони казали. Скажу просто, стали для них завхозами по цим питанням. І всіми силами, що в нас є в наявності, долучилися до ліквідації наслідків цього ворожого вибуху. Що хочу зазначити? ДФТГ, якщо я раніше казав, що є основою національного спротиву, ДФТГ, те, що знаходиться і зареєстровано в Кам'яних Потоках, долучилося до ліквідації наслідків. І це було дуже приємно бачити, коли люди, тобто от розумієте, от для чого в тому числі воно і утворюється. Вони тренуються, вони навчаються, але у разі виникнення подібних ситуацій вони миттєво залучаються до ліквідації будь-яких наслідків в будь-яких моментах. Крім того, були залучені, що дуже приємно, вся сільська рада, всі комунальні заклади, всі мешканці села, люди приїжджали зі Світловодську, звідки тільки можна, заправляли машини, тобто народ згуртований і все це робилося. Що хочу зазначити, і це дуже головне, щоб не було там ніяких інсинуацій, все це робилося під керуванням районної військової адміністрації, тому що це ракетний вибух, це теракт. Не можна прийти і робити все, що завгодно. Щодо компенсації збитків, те, що зараз багато кажуть і таке інше, те, що ми бачимо в ефірах і пішло-поїхало. Це процедурне питання, будь-яка компенсація будь-чого, це процедурне питання. Перед тим, як, м'яко кажучи, нажати кнопку на комп'ютері, щоб платіж пішов, треба зробити багато кроків. По-перше, це питання виключеної компетенції ОТГ. Після того воно попадає в РВА, звичайно, під контролем РВА під час війни. І після того вже проходять виплати, але це процедурне питання. І говорити зараз на камеру всі нюанси, я вважаю, недоцільно. Таким чином, і крім того, хочу зазначити щодо компенсації. Районна рада миттєво в той же час звернулася до всіх голів об'єднаних територіальних громад, до всіх підприємств, установ, організацій з листами щодо допомоги Кам'янопотоківській ОТГ мешканцям, що зазнали такого лиха.
Ви знаєте, от хочу сказати від себе так. Дійсно, розуміючи чутливість даного питання, ну, дуже чутливість висока, люди залишилися, ну, без криш, без дахів. Але от що хочу сказати, у нас в Кременчуцькому районі є один з очільників громад, який дозволяє, ну, собі, знаєте, як то кажуть, ну, втручатися в діяльність іншої ОТГ, але це неможливо, законом це грубо, ну, це прямо заборонено. Всі розуміють, про кого я кажу. Ну, як я вважаю, якщо ти хочеш допомогти, якщо людина, от я звертаюся до тебе, шановний, якщо ти хочеш допомогти, взяв гроші з кармана, віддав, він знає, до кого я звертаюся. І тихенько це зробив. Принаймні мене батьки так навчали. Взяв деньги, віддав і мовчи про це. Але що ми бачимо? Ми бачимо, що у нас, ну, те, що ми бачимо, я навіть не хочу це коментувати. І от ще таке риторичне питання. Завівся дійсно у нас шкідник один з керівників ОТГ в районі. Ну, мені так вважається, що він, напевно, працює або в головному управлінні розвідки, або в Службі безпеці України, або, може, ну, я не знаю, може, є оператором РЛС, або пілотом винищувача або бомбардувальника, що знаходиться на бойовому чергуванні, який єдиний в Україні знає, звідки на Кременчук летять ракети. З нас сміється вже вся держава, ну, вибачте, ну, вся держава. Так я хочу що зазначити, що є офіційні канали, офіційні телеграм-канали, офіційна інформація. По-перше, це президент України, це Збройні Сили України, це, ну, якщо хочете, ну, інші структури силові. Щодо виконання функцій, щодо реалізації функцій президента, створені обласні державні організації і районні військові адміністрації. Це є офіційні надавачі інформації щодо того, що відбувається на фронті. Тому прохання, я дуже прошу, щоб мешканці не реагували на якісь фейкові вброси певних шкідників нашого району. Тому що от на мій погляд, інколи краще мовчати, затулити свою пельку і мовчати, і не вкидувати такі вброси в ефір. Дякую. Слава Ісусу Христу! Святого покрови Пресвятої Богородиці і Пресної Діви Марії прийшло на наші землі, мабуть, разом із християнством наприкінці першого тисячоліття. Але в основу цих урочистостей стала конкретна історична подія, яка відбулася згідно благочестивого християнського переказу на початку X віку. Тоді племена іновірців, які були рухаємі ненавистю до християн, взяли в облогу місто Константинополь з однією метою – захопити його, пограбувати, ну і знищити християн, до яких вони палали сліпою ненавистю. І ось, не маючи можливість витримати цю навалу, мешканці Константинополя зібрались в Лахернській церкві. Історично те, що з V віку у цій церкві, в Лахернській, перебувала облачіння, тобто частина одежі Пресвятої Богородиці і Пресної Діви Марії. І от під час саме всенічного бдіння віруючі під час молитви настільки усердно возносили прохання до Бога і до Пресної Діви Марії, ми, мабуть, зможемо собі уявити, переживаючи зараз цю навалу з сторони Російської Федерації. От вони не мали іншої можливості спастися. Уже з завтрашнього дня відчували запах, або просто було відчуття цієї наглої, лютої смерті. І от у відчаї, швидше за все, і безумовно, у непохитній вірі, уповаючи на милість Божу, вони зібрались до цієї соборної молитви. І під час богослужіння вони удостоїлись великого і надзвичайного видіння. Не всім, звичайно, але двом із них. Андрія, він слав'янин за походженням, церква називає його юродивий Христа Ради, і учні його Епіфанію. Було видіння, вони побачили Матінку Божу, Пресвяту Пресну Діву Марію, яка, ідучи по повітрю,
дійшла, знову ж таки, слів предання християнського до вівтаря, там підняла свій амофор, це покривало, яким ми звикли бачити прісну Діву Марію з покритою головою, і розпростерла його над віруючими, які стояли під час молитви в Лихернському храмі. Історія свідчить про те, що іновірці, які прийшли вороже налаштовані, щоб погубити християн і знищити Константинополь, не маючи на те якихось видимих причин, не тому, що підмога підійшла з іншої держави, чи щось трапилось стихійно, ні. Вони самі змінили свої наміри, зняли облогу з стін Константинополя і пішли геть. От таким чином Прісна Діва Марія спасла мешканців Константинополя від наглої лютої смерті. Ну а народ, хто зберігає пам'ять про цю священну і спасительну подію, донині співає «Радуйся, радости наша, до Пріснодіви Марії, і покрий нас чесним святим Твоїм амофором». Ми, уповаючи на милість Божу, покладаємось також і на покровительство Матінки Божої, особливо у ці надзвичайно важкі часи випробувань для нашого народу. Під час цієї російської навали, яка прийшла до нас теж, до речі, з однією метою – вбити і погубити. Патологічна, або, як кажуть віруючі, бісівська ненависть сторони росіян до нас. Не спровокована нічим. Ми нічим перед ними не завинили. Покладаємо надію на покровительство Матінки Божої. Безумовно, всі приймаємо участь у захисті нашої держави і спасіння нашого народу, але не перестаємо молитися в будь-який час, на будь-якому місці і при будь-яких обставинах. І ми впевнені, що перемога буде за нами. Бо Бог там, де правда. Там, де Бог, там перемога. Всіх вітаю з цим святом. Святі отці нашої помісної церкви поставили його в рівень великих, п'яти великих свят на протязі річного колу богослужінь. Ну і бажаю всім нам, друзі, покровительства, заступництва і помочі Пресвятої Богородиці і Пресної Діви Марії.